Всім привіт, ви на Gesit.com. Сьогодні тестуємо потенційно найпопулярніший шестиядерний 12-потоковий процесор нової платформи Intel – Core i5-12400. Порівняємо його з трьома опонентами. Попередником i5-11400, потужнішим побратимом i5-12600K і конкурентом з червоного табору – Ryzen 5 5600X. Подивимося, хто кого і наскільки. І почнемо з героя цього відео. Він наданий мережею магазинів Brain та маркетплейсом ITBox. У них є залізо на будь-який смак, колір та клас ПК. Власне, і готові комп'ютери там теж є. Заходьте, дивіться, може що знайдете для себе і підтримуєте партнерів і нас. Посилання в описі. Як вже зазначили, у Intel Core i5-12400 є 6 ядер, які працюють у 12 потоків. Вони всі високопродуктивні. Енергоефективних ядер, як у старших рішень лінійки Alder Lake S, цей процесор не має. Камінь працює на частоті від 2,5 до 4,4 ГГц з максимальним енергоспоживанням до 117 Вт. Кеша третього рівня Intel надала йому лише 18 МБ. Попередник у нас представлений Intel Core i5-11400. Якщо порівнювати з новинкою, то із слабких сторін у нього старіший 14-нанометровий техпроцес проти 10-нанометрового Superfin у 12-ї лінійки, менше кеша 3-го рівня 12 МБ проти 18 і гарантована підтримка оперативної пам'яті DDR4-3200, коли старшим можна використовувати і DDR5 від 4800 МГц. А так, це такий же шестиядерний 12-потоковий процесор з аналогічними частотами, такою самою вбудованою графікою Intel UHD Graphics 730 і максимальним TDP на рівні 65 Вт. Але це не точно. Коштує він приблизно на 20-30 баксів дешевше, ніж 12400, судячи з хотлайну. Intel Core i5-12600K у деяких магазинах мало не вдвічі дорожчі за i5-11400. Його додали тільки, щоб показати, хто тут татко. У цього процесора вже 10 ядер. 6 продуктивних працюють у 12 потоків на максимальній швидкості до 4,9 ГГц без розгону. Ну а ще 4 потоки дають 4 енергоефективні ядра на частотах 2,8 – 3,6 ГГц. Таким чином у нас 10-ядерний процесор є 16-потоковим. На кеш L3 Intel знову не надто розщедрилося. На 2 МБ більше, ніж у 12400. Проте TDP, будь ласка, на рівні 125 Вт і ліміт енергоспоживання в 150 Вт. І нарешті конкурент від AMD – Ryzen 5 5600X. Залежно від магазину, він приблизно коштує, як і герой нашого відео. Червоний пропонує ті ж 6 ядер у 12 потоків, що й сині, з частотою від 3,7 до 4,6 ГГц, цілих 32 МБ кеша L3 та чесний 7-нанометровий техпроцес. Тепловий пакет на рівні базових для 12400 65 Вт. Ось такий у нас перелік суперників. Тепер давайте подивимося, як вони облаштувались у тестових стендах. Процесори Intel 12-го покоління запускали на материнській платі Asus Prime Z690P-D4, адже з молодшими рішеннями мало ймовірне використання DDR5. Вона має радіатори на всіх критично важливих вузлах, 14+1 фазне живлення та слот PCIe 5.0. Процесор Intel Core i5-11400 працював у платі Asus ROG Strix Z590 Gaming Wi-Fi. Вона годувала його за допомогою 16 фаз. Asus ROG Crosshair 8 Hero Wi-Fi забезпечила той самий all-inclusive по 16 фазам для процесора на платформі Socket AM4, тобто Ryzen 5 5600X. Не впертись у графічну підсистему нам допомогла майже топова відеокарта Palit GeForce RTX 3080 Ti Game ROG OC. Усі процесори охолоджувала водянка Deepcool Gamax L360 ARGB. В її активній частині 3 120-мм вентилятори з адресним RGB-підсвічуванням, шум від яких не перевищує 30 дБ. Оперативна пам'ять набрана двома 16-гігабайтними модулями G-Skill Trident Z Neo DDR4-3600. Чіпи виробництва Samsung працювали з таймінгами 16-16-16-36. Усі чисельні ігри, бенчмарки та, власне, саму систему встановили на швидкі ігрові M2 NVMe SSD накопичувачі лінійки Seagate FireCUDA 530 обсягом 1 та 2 ТБ.
і ідеальне живлення всіх компонентів забезпечив кіловатний Seasonic Prime GX1000. У нього дуже високий ККД та крута тиха система охолодження. Зібрали все у корпусі Deepcool CG560. Він легко розмістив і 3-вентиляторну водянку, і 3080 Ti. При цьому забезпечив ефективне охолодження за допомогою 4 комплектних вентиляторів. І нарешті з виведенням зображення допоміг монітор AOC U2790PQU, а геймплеї записані зовнішньою системою з AverMedia LiveGamer 4K, без втрати продуктивності. Повний конфіг є в описі та прикріпленому коменті. Ну що ж, погнали вже до справи. Розігрів у синтетиці починаємо з 3D Mark TimeSpy, де головну увагу звертаємо на темні стовпчики з показником CPU Score. Так от, Core i5-12400 обігнав i5-11400 і Ryzen 5 5600X на 8% і програв старшому 12600K цілих 42%. У роботі з архівами 7-Zip Ryzen відігрався. Він на 20-40% випереджає головного героя відео. 12600K відривається від 12400 приблизно так само, на 20-49%. А минулорічний i5-11400 програє своєму візаві лише у швидкості пакування архівів – на 10%. За швидкістю читання та запису в пам'ять вийде 64, процесори Intel приблизно рівні. Але якщо вираховувати відсотки, то із синіх найгірший саме i5-12400. Попередник обійшов його на 2-5%, а старший 10-ядерник на 3,5-7%. Але в порівнянні з Ryzen 12400 виглядає ще непогано. На 44% швидше записує в оперативку. Графік затримок доступу до пам'яті теж найгірший у i5-12400. Він на 31% відстає від лідера, яким є попередник 11-го покоління. У Cinebench R23 найцікавіше виглядає протистояння новинки із своїми колегами по цеху. Core i5-12400 обійшов 11400 на 16% в однопотоці та на 23% у багатопотоці. Відрив від Ryzen 5 5600X трохи скромніший – 7 та 9% відповідно. Незважаючи на те, що бенчмарк CPU Z на щось натякає цифровою комбінацією для i5-12400, поки у нього все йде добре. Свого попередника він обійшов на 18% в однопотоці та на 16% при використанні всіх ядер та потоків. Щодо обгону Ryzen, то 12400 зміг це зробити лише в одноядерному режимі – на 5%. І завершимо синтетику тестом PC Mark 10. Тут без сюрпризів. За загальним показником на останньому місці i5-11400 із відставанням 7% від героя відео. У свою чергу Ryzen випереджає 12400 на 2%, а 12600K обганяє його на 8%. Ну що ж, давайте підсумуємо цифри у синтетиці. Виходить, що новий Core i5-12400 в середньому на 8% кращий за свого попередника i5-11400. У свою чергу старший i5-12600K обходить героя відео лише на 16% у середньому. Ну а Ryzen 5 5600X зміг порівнятися з 12400. У них паритет. Цікаві висновки вже напрошуються, але спочатку давайте доповнимо картину ігровими бенчмарками. Assassin's Creed Valhalla з ультраналаштуваннями та 50% масштабом рендеру i5-12400 чомусь сподобався найменше. Частота кадрів у нього на 7-13% гірша навіть ніж у минулорічного 11400. Це розташовує новий процесор на останньому місці. Ну а Ryzen 5 5600X, можна сказати, розтоптав новинку ще сильніше. Його відрив від i5-12400 – 8% по середньому FPS і аж 31% по просіданням. Перший прогін Cyberpunk 2077 зробили з ультраграфікою, вимкненим трасуванням промінів та DLSS у режимі ультрапродуктивність. Такий коктейль налаштувань дозволив i5-12400 трохи реабілітуватися хоча б на тлі попередника. Показники 0,1% low, можна сказати, близькі у всієї трійки замикаючих. Попереду i5-12600K з просіданнями на 20% кращими, ніж у 12400.
Другий прогін кіберпанку пройшов з такою самою роздільною здатністю і налаштуваннями, тільки з включеним трасуванням променів на ультра. Більш реалістичне освітлення, тіні та інші витівки джерел світла вирівняли всі процесори. Хіба що 12600K і Ryzen на 10-13% краще за рідкісними подіями та середніми FPS, ніж молодші Інтели. У Forza Horizon 5 вибрали екстремальні налаштування при масштабуванні рендеру в режимі «Продуктивність». Лідер в особі Intel Core i5-12600K обходить героя відео на 9-18%. Інші процесори знаходяться приблизно на рівні i5-12400, у тому числі його попередник із минулого покоління. І нарешті дуже вимогливо до процесора Total War Saga 3 з ультраграфікою та рендером на 50%. Ось тут у i5-12400 настав зоряний час. Нарешті він суттєво обійшов 11-те покоління. На 17% за середнім FPS і аж на 35% за дуже рідкісними подіями. В свою чергу інші процесори обігнали героя відео. Ryzen 5 5600X буквально на кілька пунктів, а 12600K – на значні 38-48%. Отже, друзі, настав час висновків. У середньому Intel Core i5-12400 краще, ніж 11400 на 8% у синтетиці і на 1-6% в іграх. Хоча нагадаємо, що істотний внесок зробила Total War. Якщо на якийсь час забути про цю гру, то Core i5-12400 виглядає навіть гірше за свого попередника – на 1-2%. Так що при виборі між ними все залежатиме від ціни та перспектив подальшого апгрейду. Так званий 10-ядерник Intel Core i5-12600K насправді зараз оверпрайс. Він на 50% дорожчий за i5-12400. А на виході дає лише 16% у синтетиці та 16-22% в іграх. Єдиний сценарій, де він зміг себе повноцінно окупити – бенчмарк Total War. З ним маємо на 38-48% кращий показник падіння кадрів. І тут вже вам вирішувати, чи варто переплачувати за наявність енергоефективних ядер у 1,5 рази. Що стосується Ryzen 5 5600X, то i5-12400 виглядає на його тлі добре. За синтетикою у них паритет, а в іграх AMD на 8-9% краще. При цьому коштує Ryzen в середньому на 15% більше, а саме на 30-35 баксів. Ну і підсумуючи, можна сказати, що дійсно у Intel Core i5-12400 є всі шанси стати одним з найпопулярніших процесорів на новій платформі Alder Lake S. За сукупністю плюсів він трохи кращий за минуле покоління, гідно виглядає на тлі червоного конкурента і є один з найкращих за ціною можливістю у середині своєї лінійки. Пишіть, який процесор обрали б ви і чому. А також ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і перевірте, чи увімкнено дзвіночок. Тому що скоро буде відео про i3-12100F. І ще можете підтримати наш канал безпосередньо, натиснувши кнопку «Спонсорувати». На цьому все, бережіть себе і тоді точно побачимось.